Ой, дощик іде, треба шапочка, да? Мікунічка, а нам не страшна жадна погода. Житомирянка Наталія Зубарева-Комнацька, педагогиня і співачка, яка з 2016 року виховує першого соціалізованого кота Мікі, повернулася з Польщі до Житомира. Наталія розповіла Суспільному, що нині живе у Плоцьку. Там, каже жінка, разом з котом вона займається благодійною діяльністю. Ми беремо участь в концертах, де фонди, не ми безпосередньо, а фонди, так, чи спонсори, наприклад, які хочуть зробити щось для Житомира, добре привезти щось, так, вони збирають, а нас запрошують, ми самі нічого не збираємо, а нас запрошують на такі волонтерські концерти. Але ми також даємо концерти за білети. Дітки купляють білети, бо у нас театр, так, і таким чином ми теж собі заробляємо на життя, як артисти. Наталія говорить, що коли у лютому 2022 року переселилися до Польщі, Мікі пройшов кілька санітарних та ветеринарних перевірок. Спочатку поляки насторожено зустрічали, але тільки бачили, скажімо так, що ми теж розмовляємо українською, польською, тоді абсолютно крига скресала. Поляки відкривали серця, і тепер це найулюбленіший кіт президента Плоцька. Ми вже два рази були у нього в офісі. Перед нашим приїздом до України кіт виграв конкурс котячими шляхами, тому що в Плоцьку є коти на стінах, які малюють знамениті художники. І Мікі долучився до цієї теж акції, до конкурсу, виграв. Що? Що? А, ти, а, мені хоче поцілувач. Тамочка, да. Він дуже любить мене цілувати. Наталія розповіла, що через кілька тижнів повернеться до Польщі. Ми залишаємося в Польщі, тому що ми і далі як волонтери, а кіт ще як кіт-терапевт теж. Ми допомагаємо теж нашим українцям, які там знаходяться. Ми робимо переклади, ми теж беремо участь в різних заходах. Всі його пригоди, все, що ми робимо, ми показуємо на його інстаграмі, тому що це доказ того, що кіт добровільно, без примусу, без жодних, скажімо так, таблеток чи ще чогось, просто вихований кіт, бо це, звичайно, це нове явище, але просто звичайний кіт, європейський короткошерстний, ось у нас же є паспорт Євросоюзу, де у нас є фоточка наша, так, ось, європейський короткошерстний. Тепер ми можемо їздити по всьому Євросоюзу. Нагадаємо, що Наталія підібрала кота на вулиці у 2016 році. Відтоді, каже жінка, вона проводить з твариною експеримент, не завдаючи шкоди здоров'ю Міккі. Я вирішила поекспериментувати. Чи можна, використовуючи методи педагогічні, прийоми, які я використовую зі своїми учнями в класі для виховання і навчання, чи можна використати під час виховання кота, наприклад. І 5,5 років я виховувала кота як учня, як дитину. 25 листопада 2021 року кіт Мікі внесений до Книги рекордів України у категорії «Унікальні тварини» як перший соціалізований кіт України. Леонід Харшан, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.